Високоповажний пане канцлер, дорогий Олаф, високоповажні керівники німецької економіки, керівники торгово-промислових палат, пані і панове міністри, шановні учасники форуму, леді і джентльмени, Україна виборює своє майбутнє і майбутнє Європи. Крок за кроком ми рухаємося до перемоги. Підтримка Заходу зброєю та фінансами – один з факторів наближення нашої спільної перемоги. Європа зіштовхнулася з новим виміром загроз, з новою невизначеністю. Чорні лебеді з'являються все частіше. Тому слід докорінно змінювати, звичайно, систему реагування. Європа має бути самодостатньою в усіх сферах, від безпеки до енергетики, і Україна може в цьому допомогти. Наше велике відновлення стане бустером для економіки Європи. Бустером, трампліном, прискорювачем, каталізатором, як хочемо, можемо це називати, але я в цьому переконаний. План відновлення України грандіозний, але так само грандіозними є і збитки, які нам завдала Росія. Звіт про наші збитки, верифікований Світовим банком, станом на червень цього року визначає суму майже в 350 мільярдів доларів. Наша оцінка ресурсів, необхідних для відбудови, наближається до 750 мільярдів доларів. План відновлення України – це не про те, як повернути все назад, це про те, як рухатися спільно вперед. І в процесі нашої трансформації відкриються абсолютно неймовірні можливості для європейського бізнесу. В енергетиці, в аграрному секторі, в військово-промисловому комплексі, в IT, в усіх інших сферах Україна може стати майданчиком ніашорінгу, тобто розміщення європейського виробництва поруч з ринком збуту. Для цього маємо кваліфікованих спеціалістів, розвинену логістику, потужну енергетику, природні ресурси. Які напрямки співпраці особливо перспективні, я їх дуже коротко окреслю. 5 напрямків, військово-промисловий комплекс в першу чергу. Жодна армія континенту не має такого досвіду, який, на жаль, на сьогодні є у нас. Це досвід безперервної майже 9-річної війни. Україна націлена на створення високотехнологічного військово-промислового комплексу, в тому числі завдяки трансферту європейських, німецьких, світових військових технологій, залучення інвестицій в конструкторські розробки та побудову військових виробництв. Європейські компанії, що спеціалізуються на озброєнні, будуть частиною цього проєкту. Мілітарні технології рухатимуть вперед інновації, оборонний кластер стимулюватиме розвиток супутніх галузей. В енергетиці – другий сектор. Росія, на жаль, атакує нашу енергетику, але ми гідно тримаємо удар. Через Україну Росія таким чином ослаблює Євросоюз, прагне ізолювати від джерел енергії, аби нав'язати власний світопорядок. Спільно ми цьому протидіємо, в майбутньому будемо надійним постачальником чистої енергії для Європи. Адже до війни близько 70% нашої електроенергії виробляли за рахунок атому, гідро і відновлювальної генерації. Ми вже зараз маємо потенціал експорту електроенергії на рівні до 2,5 гігаватт. І вже найближчий рік можемо збільшити цей, найбільше роки можемо збільшити цей потенціал до 6 гігаватт. Маємо потенціал до створення водневої екосистеми. Україна посідає друге місце в Європі після Норвегії за обсягами покладів природного газу. І українські газосховища є найбільшими в Європі і можуть слугувати своєрідним газовим сейфом, яким будуть користуватись європейські компанії. Так ми посилимо енергетичну безпеку ЄС, покладемо край російському газовому шантажу, дамо європейському бізнесу ресурси для розвитку. Цифрові технології. Україна сьогодні один з лідерів інфраструктури відкритих даних. Ми даємо доступ до сотні електронних публічних послуг. До війни український IT-сектор демонстрував зростання понад 30% на рік. Навіть після вторгнення виявився стійким, і IT-підприємства зберігли на сьогодні 95% своїх спроможностей і контрактів. У нас величезний потенціал для побудови розвиненої цифрової економіки, а в перспективі для перетворення на цифровий хаб азіатсько-європейського магістрального інтернет-трафіку. Потужна українська екосистема кібербезпеки допоможе Європі долати аналогічні виклики, з якими ми сьогодні всі стикаємося.
Український ринок IT – величезний простір для інвестицій. Ми маємо талановитих стартаперів, які можуть наситити Європу новими розробками. Україна може і буде ділитись своїм досвідом цифровізації. Нам є що запропонувати і продемонструвати. В аграрному секторі ще один важливий четвертий напрямок, який би хотілося сьогодні окремо відзначити – це локомотив нашої економіки. До війни демонстрував зростання на рівні 5-6% щороку і становив 10% від нашого ВВП. Сьогодні через окупацію, замінування, експортну блокаду наших портів цей сектор втрачає, але я переконаний, завдяки європейським і німецьким інвестиціям швидко відновиться. Війна показала справжній внесок України в глобальну продовольчу безпеку. Деякі країни Африки опинились, на жаль, на межі голоду. Завдяки зерновому коридору ця загроза усувається. За 2 місяці ми експортували понад 6 мільйонів тонн аграрної продукції. Це вагомий показник. Продовольча криза безпосередньо впливає на Європу, провокує потужні міграційні потоки, з якими зіштовхуються країни ЄС, і Україна може цьому завадити. Інвестиційний потенціал українського аграрного сектору щонайменше 34 мільярди доларів. Це те, що ми бачимо сьогодні. Кожне вкладене євро однозначно принесе гарантовані прибутки вже в найближчій перспективі, негайно після завершення війни. П'ятий сектор – це Green Deal. Бачимо себе кліматично модернізованою державою. Зелений коридор для нас – наскрізний елемент наших реформ, нашого відновлення. Структурно перебудовуємо економіку на основі чистих, низьковуглецевих та енергоефективних технологій, в тому числі завдяки інтеграції до промислових альянсів ЄС та участі у нових виробничих ланцюгах. Традиційну лінійну економіку ми будемо замінювати на циркулярну. Так заощадимо ресурси і радикально знизимо обсяг відходів, мінімізуємо викиди, сформуємо платформу для інновацій. Європейські інвестиції в чисте українське виробництво – це крок до реалізації зеленого переходу. Без України він неможливий. Наша амбітна мета – стати великим європейським інвестиційним хабом. Звичайно, всі ці сфери потребують підтримки, потребують розвитку соціальної інфраструктури, яка зараз постраждала від війни та страждає щодня, відчуває брак ресурсів. Тут потрібна відповідальність соціального бізнесу, і тут ми також покладаємось на впровадження найкращих європейських стандартів. Тим часом хочу відмітити, що перша леді України Олена Зеленська, яка буквально днями також була у Німеччині, створила свою фундацію, щоб мати реальні ресурси допомогти у відбудові України. Фонд зосереджує свої зусилля на 3 основних напрямках – медицина, освіта та гуманітарна допомога. Фонд працює над відновленням та матеріально-технічним забезпеченням медичних та освітніх закладів, постраждалих під час війни. Я переконаний, що протягом нашого форуму в робочих панелях буде можливість обговорити більш детально роботу цього фонду, а також можливості співпраці з цим фондом. Уряд України зараз налаштований на максимальне сприяння залученню інвестицій в будь-яких формах. Ми, попри війну, зараз зменшуємо втручання держави в економіку, відновили приватизацію, поглиблюємо дерегуляцію, створюємо умови для швидких інвестицій. Сформували широке інвестиційне меню, понад 500 інвестпроєктів та можливостей у 10 галузях економіки з загальним потенціалом на суму понад 400 мільярдів доларів. Інвестиції потрібні Україні для зростання, але так само Україна потрібна європейському бізнесу для реалізації сміливих та перспективних ідей. Розуміємо, що стримуючим фактором інвестування в Україну є військові ризики. Працюємо над їх мінімізацією. Вже налагодили співпрацю з MIGA, так зване MIGA, багатостороннє агентство з гарантування інвестицій. MIGA має успішні кейси в країнах, де велись терористичні дії. Агентство виділило Україні 30 мільйонів доларів на реалізацію пілотного проєкту зі страхування інвестицій. Ми продовжимо і будемо нарощувати цю роботу зі всіма агентствами, страховими агентствами, державними страховими агентствами і Європи, і світу. Також розраховуємо, що міжнародна фінансова корпорація IFC винесе на затвердження Ради директорів Світового банку пакет фінансової допомоги для залучення інвесторів. Важлива інформація для тих, хто бачить в Україні потенціал і збирається це робити. Також покращуємо умови для інвесторів зі значними інвестиціями. Закон, який прийнятий ще до повномасштабної війни,
сьогодні змінений. Преференції, які стосувались проєктів від 20 мільйонів євро, тепер знижені і будуть розповсюджуватись на проєкти від 12 мільйонів євро. Крім того, будуть розширені сфери, в яких можна реалізовувати відповідні проєкти. Україна та ЄС вже мають спільну історію, спільні цінності. Сьогодні боремось за спільне майбутнє, і ми бачимо це майбутнє, в тому числі у спільній економіці. Я вдячний керівникам німецької економіки за цих 5 принципів, які сьогодні були озвучені. Абсолютно кожен з них підтримую. Дійсно, страхування військових ризиків сьогодні є важливим питанням від всіх бізнесменів, які бачать в Україні пріоритет, бачать в Україні можливість інвестицій. Дійсно, надзвичайно важливо сьогодні підтримати нас з відновленням соціальної інфраструктури, яку Росія руйнує, особливо останні тижні, щодня. Більше 300 ракет починаються з 10 жовтня, сьогодні 24, тобто за два тижні близько 300 ракет і дронів, які цілеспрямовано руйнують енергетичну, теплову і навіть водопостачальну інфраструктуру. Ми з вами розуміємо, для чого це робиться і як це робиться. Але хочу подякувати федеральному уряду, особисто пану канцлеру Шольцу, за весь спектр допомоги, який нам надає Німеччина сьогодні, від військової до фінансової, до соціальної, гуманітарної. Система IRIS-T є надзвичайно ефективною, я буду говорити про це і сьогодні, і завтра. Ми, можна сказати, захищаємо наш повітряний простір завдяки цьому сучасному озброєнню, і воно дуже ефективне. 9 з 10 ракет фактично рятують життя і інфраструктуру українців, поражаючи мішені. Це найвищий показник, який є з того озброєння, яке ми бачили, яким користувались. Тому дякую, пане канцлер, дякую федеральному уряду, дякую німецькому народу за цю підтримку, яка допомагає нам виживати. Я переконаний, ми продовжимо співпрацювати і переможемо в цій війні. В час, коли світу загрожує авторитаризм, ми мусимо бути єдиними, мусимо підсилювати одне одного, переконувати людей в правильності нашого шляху, шляху свободи і процвітання. Дякую за вашу увагу. Я бажаю сьогодні всім плідної роботи і дійсно по цих 5 принципах досягнути певних параметрів, певних результатів для того, щоб ми могли дійсно rebuild Ukraine в надзвичайно швидкий час і негайно після завершення війни. Дякую, шановні пані і панове. Дякую.